Світлана Лаврюкова – директорка Одеської інфекційної лікарні, що першою взяла на себе удар епідемії коронавірусу в регіоні, отримала державну нагороду від президента України. З нагоди Дня Незалежності Володимир Зеленський підписав указ про нагородження видатних діячів науки, медицини, культури і спорту за вагомий особистий внесок у розвиток країни та високий професіоналізм. Так Лаврюкова отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Крім того, заслуженими лікарями України стали головний лікар Одеського обласного центру соціально значущих хвороб Світлана Єсипенко, а також завідувач Овідіопольського відділу обласного центру МОЗ Тамара Солтик.